Поверхні часто не надають важливого значення, тим часом вона тихо робить свою справу. Дезінформує, плутає, руйнує. Про це варто говорити, варто знати, де правда, а де вигадка. Тим паче зараз, коли росіяни постійно створюють нові фейки. Та сьогодні ми покажемо їм карти у телеквесті на відкритому. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи правда те, що на території Києва існує повністю збережене давньоруське місто? Скільки січей побудували козаки? І коли з'явилася перша конституція у світі? Та спершу знайомимо вас із нашими гравцями. Вікторія понад усе любить малювати та читати. Зокрема, захоплюється історією. Вважає, що має достатньо знань, аби перемогти у квесті. Суперсила дівчинки – уважність. А це брат Вікторії Дмитро. Хлопець полюбляє збирати фігурки з маленьких деталей. Думає, що його хобі принесе команді свої плюси. І ще один маленький учасник – Арзу. Він зізнається, що його знання недосконалі. Але саме це та бажання довідатися щось нове і спонукали хлопця прийти на цей квест. А тепер черга дорослих. Марина захоплюється вивченням іноземних мов, приваблює її і мистецтво. Та найбільше цікавить жінку – історія. Саме тому вона дивиться документальні фільми. Думає, тут це стане у пригоді. Наступна учасниця – Ірина. Вона любить рідний край та все, що із ним пов'язано. Каже, на квест прийшла, аби випробувати власні сили. І остання наша учасниця – Галина. Серед її хобі – читання та вирощування квітів. У себе на ділянці жінка має понад сотню троянд. У цій грі спиратиметься на знання та життєвий досвід. Вітаю, з вами програма «Ми покажемо вам карти». Телеквест, в якому перемагають лише ті, хто має гострий розум та знання з історії України. Попереду цікава насичена гра, і ми розпочинаємо. Шановні учасники, вітаю вас на квесті. Дуже рада бачити вас сьогодні. І з яким настроєм ви їхали на гру? З гарним. Хвилювалися? Трошечки, так. Чому? Тому що це перший такий досвід. Це перше на камеру, я хвилювалася дуже. Але було дуже цікаво. А чи часто ви помічаєте, що десь хтось, може, маніпулює якось інформацією? В новинах? На жаль, так. А ви якось перевіряєте інформацію? Так, на декількох ресурсів ми намагаємося читати. Як ще можна перевірити інформацію? Загуглити в інтернеті. Подивитися в перше джерело, так? Знайти його. Треба перевірити хоча б у трьох джерелах, і ця інформація має збігатися. Так. Часто ви взагалі читаєте новини? Кожного дня. Кожен день. Ну що ж, я бачу, що ви проти фейків, а чи готові ви так само сумлінно боротися із фейками в історії? Готові. Так. Добре, я рада це чути. Так, я готувалася, я читала і дивилася фільми про історію України. Ні, не готувалася, сподівалася на свою інтуїцію. Часу було мало. Ну, готувалася, але не можу предсказати, якісь будуть запитання, там ухвилююсь. Тоді вам вдали гри, шановні учасники, а я вже готова озвучити правила. Аби пройти наш квест, учасники мають відповісти на 10 запитань з історії України. На кожне матимуть по одній хвилині. Якщо відповідь буде правильною, гравці отримують конверт, у середині якого схована підказка, де шукати літеру. Із цих літер ви маєте скласти кодове слово. Саме воно відчинить двері та дозволить вам покинути кімнату. Та не все так просто. Якщо команда зробить помилку, аби отримати нашу підказку, їм доведеться віддати когось зі своїх гравців. Їх вони зможуть повернути лише на фінальному випробуванні під час 11-го заключного запитання. Саме воно і вирішить долю команди. Що ж, запрошую вас на гру. Ходімо до квест-кімнати. Шановні учасники, рада вітати вас на телеквесті. Ми покажемо вам карти і одразу ж до гри. Маю для вас перше запитання. Чи правда те, що на території Києва існує повністю збережене давньоруське місто з городищем, валами та курганним могильником? У вас є хвилина на роздуми і вона починається просто зараз. Які твої? Які варіанти? Варіанти немає. Мабуть, немає. Ну, на місці міста. Тоді, може, не буде.
І це дійсно так. Місто пересічень або ж Китаїв. Саме воно було форпостом Києва і захищало переправу через Дніпро. Нині це унікальна пам'ятка для всієї Європи, яка збереглася донині. Бо зазвичай під час розбудови усе старе руйнують, аби створити нове. Може, воно колись і було, але зараз... А зараз вже нема. Воно колись було, а зараз вже, напевно, ні. Ми не думали, що це воно є фактично. Ми думали, що воно було тоді, а зараз на цьому місці вже є Київ. Як стародавнє місто може существувати у сучасному місті? Приблизно знав і не знав. Річ йдеться про сьогоднішні часи. Ну так, да, якщо сьогодні, то, напевно, вже і немає. У Києві ми не знали, що є місто. Ми знали, що там є історичні міста. Є золоті ворота. Все, в нас вже є відповідь. Ми думаємо, що цього не було, того, що вже місто є і місця на місці немає. Можливо, раніше це було, але прямо зараз ні. Уся команда підтримує цю відповідь? Так. Тоді я зараховую вам цю відповідь, і вона, на жаль, неправильна. За правилами нашого квесту ви маєте визначити, кого з гравців ви віддаєте в обмін на мою підказку. Хто піде? Давайте я тоді залишаю. Ми були трошечки у розпачі, але Галина, така сильна жінка, вона сказала, що я піду, нехай молодь грає. Так вирішила, бо я думаю, що це справедливо. Ну, хотіла, щоб залишилась молодь далі. Добре, тоді пані Галина відправляється в таємну кімнату, прошу. Дуже жаль, побачення. Я думаю, що кожному з нас було сумно втрачати такого учасника, бо це мінус ще одна думка, яка може бути вірною в наступному. Пані Галина зробила добру справу, вона добровольно пішла до кімнати. Було шкода. А команда може забрати у мене цю підказку. Лише перше запитання, а команда вже втрачає одного гравця. Чи дійдуть наші учасники до фіналу? У ньому щось зберігається, але це не сейф. Може бути зшито з тканини, але це не сорочка. Знайди цей предмет. Йдемо шукати? Так, можемо шукати, якщо ви вже маєте здогадки, ходімо. З першою підказкою, на відміну від запитання, гравці справляються швидко. Перша літера у команди. Можливо, це мішок? Ну, якщо це правильна відповідь, тоді там має бути десь захована літера. Шукайте. Щось бачите? Так. Літера А. Ура, я вас вітаю, ви дуже швидко впоралися з цим завданням. Вітаю вас. Коли цікаво шукати, тобі треба здогадатись, тобі треба проаналізувати повністю все, потім зайти у залу, і де дуже багато різних речей, знайти саме те, що тобі потрібно. Перша літера є, можемо переходити до наступного запитання. Що ж, гравці, ми рухаємося далі, і попереду друге запитання, і воно буде на уважність. Тому слухайте уважно моє запитання. За понад 200 років існування козаки збудували 8 січей. Якої з цих січей не було? Хортицька, Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька, Кам'янська, Олешківська, Чорнобаївська, Нова Січ. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається зараз. Ну, може бути, Чорнобаївська не було. Не було Чорнобаївської, мені так здається. І правильна відповідь – Чорнобаївська. Від назви села Чорнобаївка, що на Херсонщині. Цей топонім став популярним під час повномасштабного вторгнення. Однак такої січі не існувало. Чорнобаївська. Складно запам'ятати всі січі, але тут було Чорнобаївка, і це, ну, прям дуже вибивалось. Чорнобаївки тоді не існувало, як я пам'ятаю. Чорнобаївка стала популярною за часи війни. Я був згоден. Чорнобаївська була, Томаківська була. Чорнобаївська. Діма, у нас готова відповідь. Так, хто буде відповідати? Діма хоче відповісти. Давай. Чорнобаївська. Чому? Ми вважаємо, що Чорнобаївська, тому що Чорнобаївка – це як нове селище, і козаки 200 років тому точно не могли збудувати.
А коли Чорнобаївка стала більш популярною і у всіх була на слуху? Ну, під час війни. Дійсно, такої січі не було. Я вас вітаю, ви правильно відповідаєте на друге запитання і можете забрати в мене цю підказку. Це не торба і не скриня, але для когось як хатина. Що в ній зберігається і як це називається? Цікаво? Цікаво. Будемо шукати. Так, ходімо шукати, що це може бути. Друга літера ховається десь тут. Ну, може це якась посуда, може глечик. Або це... Проігрувач. Для посуди це ж... Ну, може. Чи усміхнеться Фортуна учасникам цього разу? У вас є друга літера. Знайшла лише в чемодані, знайшла відповідь букву. Давайте рухатися далі. Гарний початок, але попереду ще купа випробувань, тому зберіться. Я готова озвучити вам третє запитання. Перша у світі конституція була написана в Україні Пилипом Орликом. У якому році це сталося? Маю для вас варіанти відповідей. А. 1556 рік. Б. 1710 рік. В. 1775 рік. У вас є хвилина на роздуми і вона починається зараз. Ну, я думаю, що це точно не перше. Можливо, друге або третє. Конституція була написана у 1710 році. Це був договір між Пилипом Орликом, козацькою старшиною та козаками війська Запорозького. У документі йшлося про обмеження прав гетьмана. Були прописані його обов'язки, а також визначався майбутній лад держави. Так, бо він жив так, у 16 столітті. Ми сумнівались між 1710 і 1775. Нам за це ще не казали, ми ще це не проходили. А десь поближче 710? Мабуть, 710. Початок 16 століття. Так. Ви вже визначилися з відповіддю? Так. Ми думаємо, що це було в 1710 році, тому що у цей період проживав Пилип Орлик. І це правильна відповідь. Я вас вітаю. Ми сумнівались між двома відповідями, але все ж таки вибрали правильний. Діти, вони швидше, як-то вони інтуїтивно, мабуть, щось у них срабатувало, напевно. Вона стоїть на одній нозі та гостей зустрічає. Що ж це за господиня така? Думай. Ну що ж, є якісь думки? Господиня на одній нозі. Стілець якийсь. Бачу, ви таке вже уявили і трошки розгубилися, але не хвилюйтеся, вона там є. Ходімо шукати? Ходімо. Так. Це може бути самовар. Так тільки тут же. Але ж самовар – це він? А це вона. Вона. Пляшка, може? Ложка-вилка? Що це за господиня? Чарка? Ну, чашка тут, ну, да, чашка тут є. Ми вже думали, чашка – ні, самовар – ні. Під подушку. Так. Є? Ні. Хоч і не одразу, та гравці дістають зі схованки вже третю літеру. Під шафою. Діма, мабуть, знайшов. Що це за літера? О, було цікаво знаходити все. Я вас вітаю, в нас вже є третя літера, і ми можемо рухатися далі. Шановні гравці, ми продовжуємо гру. І перш ніж ми перейдемо до четвертого запитання, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що захищають нас від російської агресії. Слава Україні! Героям слава! І тепер запитання. З якого часу українські жінки воюють у війську? Назвіть хоча б одну відому вам жінку-військову. Маю для вас варіанти відповідей. А. Середини 17 століття після реформи Богдана Хмельницького. Б. З 1914 року у складі українських січових стрільців. В. Після здобуття незалежності у складі Збройних сил України. У вас є хвилина на роздуми, і час пішов.
Після здобуття незалежності. Так, у складі Збройних сил України, а яке? У легіоні українських січових стрільців служили 33 жінки. Загін складався здебільшого зі студенток. Три з них брали безпосередню участь у військових діях та отримали нагороди. Це Софія Галечко, Ганна Дмитерко та Олена Степанів. Були пріоритети, що жінка не може воювати. Да, в січових стрільців не було жінок, там були чоловіки. Ми таке в школі проходили, але прізвище жінок я забув. Оце я не знала, взагалі не знала відповіді. Ми думаємо, що це в часи незалежності України. Одна відома – це позивне пташка. Всі згодні? Так. Так. Ну що ж, і ця відповідь? На жаль, неправильно. Це було, напевно, одне з найскладніших питань. Тут така маленька була загвоздочка, бо я думала, що це вже коли Україна була незалежна. Виявилось не так. Немає такого стереотипу, що жінка має сидіти вдома, а чоловік потрібен заробляти гроші. І жінки, і чоловіки, вони рівноправні. Ви маєте визначитися, кого з гравців можете віддати в таємну кімнату. Хто піде в таємну кімнату? Я можу піти. Ні, я піду. Для мене піти – це не просто піти. Ми все одно залишились своєю командою. Ми також щось обговорювали, також думали, тому я була готова також піти. Ірина вирішила. Ну що ж, тоді ми прощаємося з Іриною. Ірина може відправлятися в таємну кімнату. Сюди, прошу. І знову команда втрачає гравця. Чи переможуть учасники у такому складі? Дуже важко прийняти рішення, хто залишається, хто йде з гри. Цей момент оце Ірина так прийняла таке рішення. Ми вдячні за це дуже. Я сама вирішила, тому що, по-перше, молодюж. По-друге, Марина, вона казала, що вона готувалась, тому жінка там щось читала. Я ж не готувалась. Посижу, подивлюся. Команда отримує від мене ще одну підказку. Він б'є, а рук немає. Невже у кімнаті перебуває порушник? Що дуже цікаве запитання. Ми підемо шукати. Ходімо шукати, то раптом реально там сидить якийсь порушник. Може це дзвінок? Ось він б'є. Ну, але тут немає. Учасники не стримують емоцій, бо знаходять четверту літеру. Літера О. Літера О. Так, супер. Підказки були не те, що складними, вони були дуже цікавими. Ви знайшли четверту літеру, молодці, дуже швидко впоралися. Ми можемо продовжувати гру. Не перемикайтесь і ви побачите, чи добре обізнані гравці в історії Дніпра. Ви молодці, але не розслабляйтеся, попереду останнє запитання першого блоку. І воно стосуватиметься нашого краю. Яка з вулиць сучасного Дніпра не змінювала свою назву з часів Катеринослава? Маю для вас варіанти відповідей. А. Калинова. Б. Філософська. В. Янтарна. У вас є хвилина на роздуми і вона починається зараз. Філософська. Я думаю, що це вулиця Філософська, тому що Калинова і Янтарна – це за часи Радянського Союзу. Звісно, це про вулицю Філософську, яка зберігає свою назву майже 200 років. Раніше у часи забудови вона не була впорядкована, тож у народі жартували, що перш ніж пройти нею, люди мали пофілософствувати та наважитися на цей крок. Та чи відомі такі факти учасникам? Ми можемо вже дати відповідь. Вирішили, що це вулиця Філософська не міняла свої назви спочатку заснування Екатеринослава, тому що вулиці Калинова, Янтарна, вони були вже засновані на лівому березі за радянські часи. Діти підтримують дорослих? Так. Так. Ну що ж, я приймаю цю відповідь, і вона правильна. Так, знав, я перший сказав за це, і всі сказали теж. Про вулицю Філософську я не чула, тому що я не з Дніпра, я з Маріуполя. Для мене це було також складне питання, але я дуже вдячна пані, яка відповіла вірно і принесла нам ще один бал. Я народилася у Дніпрі, дуже добре знаю місто, мені це не було складно. Знала.
Да, я знала, тільки на інтуїції. Ви можете забрати у мене цю підказку. Шукай ковнір, не знаю, що це. Пригадай портрет Шекспір. Ну що ж, ходімо шукати, що це за предмет. Щось картина, ну це не Шекспіра картина. Так, портрет. Ага, портрет, ще фото. Ні, Анна... тут медицина. Хірургія. Може, ось це як панірець? Кружев. Ось тут. Отаке? Ось таке. Ну, у нього було таке, як жабо. Да. Учасники ж не збавляють обертів. Здається, вони майстри у цій справі, бо ж половина літер вже у команди. Так, ну дивіться, десь має бути літера. Ой, ура! Віка знайшла літеру, я вас вітаю, молодці. Позаду 5 хованок і 5 знайдених літер. Це означає, що ви можете вже частково здогадуватися, що за слово закодоване. Є якісь думки? Єсть. Аерографія може бути. Може ще щось? Інших немає. Так, ну добре, поки що думайте. А ми продовжуємо нашу гру. Шосте запитання буде таким. Чому про Голодомор, геноцид українського народу, ніхто не знав у 30-х роках 20-го століття? А. Тому що Голодомору насправді не було. Б. Тому що радянське керівництво приховало правду про масштаби трагедії. В. Тому що у світі нависав страх перед Другою світовою і ніхто не звертав уваги на події в Україні. У вас є хвилина і час пішов. Ну, 20-30 роки це були голоди, а не голодомори. Ні, це був голодомор. Ну, я вважаю, що тому, що приховувала радянська... Тому що в 30-х роках не могли ще здогадувати, що буде Друга світова війна. Так, Друга світова війна, тому що Гітлер тільки там прийшов до влади, а Радянський Союз приховував. І у СРСР тема голодомору дійсно була під суворою забороною. Сталінський режим приховував правду про цілеспрямоване вбивство українців. В світовій спільноті тоді казали, мовляв, ніхто не голодує. Ну, тому що в Радянському Союзі все було добре і ніхто не хворів. Тому Голодомор усіми способами скривали, щоб світ не дізнався. 3, 2, 1. Час вичерпано. Кажіть вашу відповідь. Голодомор був 30-ті роки, дуже страшний, і Радянський Союз приховував усю цю інформацію для того, щоб гарно виглядати перед миром. І про Другу світову війну ще річ не могла йти, тому що Гітлер ще не прийшов навіть до влади у Германії. І це було приховання радянської влади. Це був геноцид українського народу. І дуже великий злочин, коли на наших родючих землях був урожай, але комуністи забирали все. Така була страшна трагедія українського народу. Така наша відповідь. Я зараховую вашу відповідь, і вона правильна. Мені здається, це було досить... Очевидно, про Голодомор. Це, напевно, одне з також з простих питань, але також дуже важливих. Ви можете забрати у мене цю підказку. 4 ноги та 2 вуха має. Чимось гостей пригощає. Цікава загадка. Цікава, але здогадки вже є. 4 ноги, 2 вуха. То чимось пригощає? Учасники розпорошилися кімнатою. Дивимось, чи допоможе це їм знайти літеру. 4 ноги і 2 вуха. Так, які у вас догадки? Догадки у нас є, але де нам шукати? Що думаєте, що це таке? Схоже, що це може бути самовар. Багато речей побачили, яких ми ще не бачили. Ось я бачу літеру. Що це за літера? Буква Х. Так, у вас є перша приголосна літера, з чим я вас вітаю. Можемо продовжувати гру? Так, дякую.
Атмосфера була дуже дружня, але поки в нас був час там щось перейти, хлопці між нами постійно так от стояли і от так от ковпасились. Що ж, командо, саме час сьомого запитання, і воно буде таким. Як називалася держава, створена на Закарпатті напередодні Другої світової війни? А. Карпатська Україна. Б. Закарпатська Україна. В. Західна Україна. У вас є хвилина на роздуми і час пішов. У жовтні 1938 року була проголошена автономія Карпатської України, а у березні ухвалена її конституція та обраний президент, політичний та релігійний діяч Августин Волошин. А яку ж відповідь дадуть наші учасники? Західна до сих пор є. Західна Україна. ЗУР, Західна Україна. Західна Українська Республіка, да? ЗУР. УНР була із УНР. Питання нас дуже заплутало. Назви схожі, але різниця в них є, і тут треба було прям дуже напружити свій мозок. Це до війни, да, було? Напередодні Другої світової. Ну, Західна Україна, ще не це після було. Закарпатська чи Карпатська? Карпатська. Чого Карпатська? А чого Закарпатська? Карпатська Україна з'явилась первіше, ніж Закарпатська. Вони вже потім, якщо я не помиляюсь, то вони вже потім поділились на Карпатську і Закарпатську. Закарпатська – це потім заказали Закарпаття. Mm-hmm. Мабуть, це Карпати все разом mm-hmm. було Карпатське. Від Второї мирової війни. Я думаю, Західна. Ну, подивимось. Відповідь готова. Хто буде відповідати? Діма буде відповідати. Ми вважаємо, що це Карпатська. Чому? Тому що у ті роки Карпати, вони не ділились на західні Карпати і звичайні. Це було одним цілим. Я зараховую вам цю відповідь. І вона правильна. Молодці. Згадала Августина Волошина, і тоді всі крапки над «і» були розставлені. Ви можете забрати у мене цю підказку. Сама не їсть, а всіх годує. Що ж це за альтруїстка? Цікаве запитання. Цікаве. Підемо шукати. Ну що ж, ви здогадалися, що це може бути за альтруїстка? Ну, може кастрюля або, можливо, ведерка. Коли ти шукаєш літери, ти не тільки дивишся туди, куди потрібно розгадувати загадку, а ще й на все інше. І наші кмітливі учасники розгадують місце, де захована сьома літера. Хлопці дістали літеру. Навіть коли ми вже догадувалися, що це вірне слово, вірний предмет, але ми не могли знайти, а молодь, нам дітки, вони знаходили. Так, ви знайшли ще одну літеру, я вас вітаю, це дуже гарний результат. І ми можемо повертатися. До фіналу залишається зовсім трохи, і я вже готова озвучити вам восьме запитання. Коли в стінах Верховної Ради вперше прозвучав гімн України? Та як ви думаєте, після якої події це сталося? Маю для вас варіанти відповідей. А. У 1991 році після проголошення незалежності. Б. У 1996 році після прийняття Конституції. І В. У 2014 році після втечі Януковича. У вас є хвилина, і вона починається просто зараз. І правильна відповідь – варіант Б. Вперше гімн України прозвучав у стінах парламенту у 1996 році. Сталося це після прийняття Конституції. Я думаю, що в 91-му, коли була незалежність проголошена, і Верховній Раді, коли там виносили прапор, депутати, звучав гімн. Так мені здається. Ну, може, я помиляюся, я не знаю. В 1991-му виносили тільки прапор України, а вже в 1996 році вже був і гімн. Після прийняття Конституції в 96-му році, може, був тільки винос прапора в 91-му році. Це я пам'ятаю, В'ячеслав Чорновіл. Ось в цьому питанні я була впевнена на 100%, що це 1996 рік. Я це запам'ятала, напевно, на все своє життя, також з уроків історії.
Три, два, один. Час вичерпано. Я так думаю, 1991. Вирішили, що гімн у Верховній Раді прозвучав в 96-му році після оголошення нової версії Конституції. Так, я зараховую вашу відповідь, і вона правильна. 96-му. Я чого-то думала, що 91-м, але отак от. Тепер буде теж цікаве питання, дуже. Я вас вітаю, можете забрати в мене цей конверт. Маю біля тіла вухо, але сам без голови. Це дуже цікаво. Ми пішли шукати. Ходімо. Без голови, але має вухо. А може ось може, це? Може, фоніндоскоп. Вуха є, а голови немає. Так, і близько до тіла. Угу. Ну, це схоже за описом. Схоже. Але я не бачу літери. Наші гравці помітно розгубилися. Цікаво, чи не вплине це на результат. Це може, що? Це тут два вуха, що тут глечик і голови немає. Ну, є там щось. Молодець, молодець. Спочатку ми туди засовували руку, почав шукати і знайшов. Що це за літера? Г. Буква Г. Ми думали, що це фонендоскоп або стетоскоп, бо немає голови, є ручка, до тіла близько. Я як лікар, чомусь в мене така асоціація. Але от Вікторія, вона сказала, ні, це мабуть глечик. Супер, ви знайшли літеру. Має вухо, але без голови. Ну, то дуже складна загадка. Що ж, гравці, зберіться, залишається зовсім трохи до перемоги. І я готова озвучити вам дев'яте запитання. Чи правда те, що у Софіївському соборі у Києві у мармуровому саркофазі зберігаються справжні останки Ярослава Мудрого? У вас є хвилина і час пішов. Так, ми там зберігаються. Це точно так. Чиїсь останки там точно, але кого саме? Вивозили, да, під час війни. Ну, але він засновник був з цього собору Софіївського. Які у вас думки? Ну, якщо їх вивезли, то, мабуть, їх і не повернули, тому що це дуже важлива історична пам'ятка, яку потрібно було сохранити. Під час Другої світової війни їх відвезли в Америці, і вони там зараз у церкві. Це в школі ми читали, що там кістки не його, а його жінки. Діма буде відповідати. Я взагалі була якась потеряна в цьому питанні, я не знала і правильної відповіді. Ну і я довірилась Дімі, сказала, добре, вирішуй. Ми вважаємо, що їх там вже нема, тому що під час війни їх вивезли як історичну пам'ятку. Останки Ярослава Мудрого дійсно майже тисячоліття пролежали у саркофазі у Софії Київській. Проте у 1943 році під час відступу німців один із архієпископів Ніканор вирішив також покинути Україну. Він забрав з собою унікальну ікону Миколи Мокрого та кістяк Ярослава. За деякими даними, останки опинилися разом з іконою Миколи Мокрого в церкві Святої Трійці у Нью-Йорку. Ікона там дійсно стоїть, але останки ніхто не бачив. У саркофазі нині лише жіночі останки. Скоріш за все, вони належали дружині Ярослава, шведській принцесі Інгерді. Ось такий саркофаг Ярослава без Ярослава. Я приймаю цю відповідь, і вона правильна. Я вас вітаю. Сила, з якою тіло у полі притягання землі діє на опору або підвіз. Знайди предмет, пов'язаний з цим. Пішли шукати. Аби знайти цей предмет, вам треба трошки згадати фізику. Та так, ходімо. Будемо згадувати зараз. Учасники поспішають. Певно, хочуть якомога швидше виграти. Це було весело, та ми не могли знайти спочатку. Ану, хлопчики,
шукайте, може. Було комфортно працювати з усіма. З нами притрималась Марина, вона була дуже класним союзником. Ура! Віка знайшла! Молодець! Так, правильно, це літера R. Ви вже маєте 9 літер. Я вас вітаю, залишається зовсім трошки, і я пропоную повернутися до кімнати. Лише один крок відділяє команду від перемоги. Чи подужають учасники останнє випробування? Що ж, гравці, зараз прозвучить 10-те запитання. Я з радістю вам його озвучу. Слухайте уважно. Чи правда те, що до 13 століття не було відмінностей у мові слов'янських народів? І українці розмовляли тією ж мовою, що й росіяни? У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. У діловодстві, літописанні всі давньоруські землі користувались церковнослов'янською мовою Кирила і Мефодія, яка була діалектом староболгарської мови. Зокрема, так і в Києві, і в Новгороді, і в Моравії, частині сучасної Чехії. А щодо розмовної мови, у східних слов'ян не було загальної початкової мови. Були початкові протодіалекти, які потім перетворилися на сучасні слов'янські мови. Тобто мовної спільності на побутовому рівні українці і росіяни ніколи не мали. Які здогадки? З однієї сторони це може бути одна слов'янська мова, а з іншої сторони, мені здається, були відмінності. Завжди Україна відрізнялась від Росії, і у 13 столітті держави Росії ще не було. Росія ж тоді була Київська Русь тоді. А, ну тоді і не було Росії ще. Це була Московія, і тільки Петро І назвав Московію Росією, а так, ні, була українська, так, слов'янська мова. 13 століття, вона каже. Українці на тій мові, що розмовляли тоді всі. І Росії ще теж не було. Те, що зараз називають росіянами, це були тоді московиті. В кожного народу був свій протодіалект, який потім перетворився у свою мову, і в нас нічого спільного з росіянами немає. Це відповідь нас є. Мені здається, були відмінності. І в 13 столітті, і Росії як держави теж не було. Ну що ж, я приймаю вашу відповідь, і вона правильна. Ну, цікаво, кстати, в таємній кімнаті наблюдати за командою. Дуже такі ребята хороші, мені сподобались. Командою завжди все-таки бути краще. Можете забрати у мене цю підказку. Цим приладом часто користуються філателісти. Знайди його. Філателісти – це ті, хто збирають марки. Ну що ж. Так, ми готові шукати. Так, ходімо. Уважність та кмітливість допомагають команді і цього разу. Остання літера вже у їхніх руках. Що це може бути? Це О буква. Хлопці знайшли літеру. Тому що лупа і буква Л. І це абсолютно правильна відповідь. Я вас вітаю. Молодці. Шановні гравці, ви вже маєте всі 10 літер. І чи маєте ви здогадки, що саме закодовано у вас на столі? Поки що ні. Поки що ні. Подивіться. Подумайте, складіть, що у вас виходить. У нас вийшло слово археологія. Так, це слово археологія, я вас вітаю. Так, шановні учасники, ви правильно склали слово і ви стали переможцями телеквесту «Ми покажемо вам карти». Утім, ваші гравці досі залишаються у таємній кімнаті. І зараз я вас прошу поки що вийти з цієї кімнати і запрошую учасників, яких ви обміняли. Тепер доля всієї команди у руках учасниць з таємної кімнати. Чи вийде у них дати правильну відповідь? Давно вас не було, ми сумували. Дякуємо. Ви вболівали за команду? Так. Супер. Тепер команда вболіває за вас. І маю для вас 11-те заключне запитання. Слухайте уважно. Скільки проіснувала Карпатська Україна? А. 2 місяці. Б. 2 роки. В. Існує дотепер. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Пропозиція 2 місяці.
два місяці. Я намагалась чисто інтуїтивно, скажімо так, відповісти. Угу. Ну, зараз не існує. Не існує, це точно. Це от? Да. Бачу, що ви вже дійшли спільної думки, угу. Так? Якою буде ваша відповідь? Два місяці. І це правильна відповідь. Я вас вітаю. Так, дійсно, ви відповіли правильно. Два місяці. Шановна команда, ваші гравці дали правильну відповідь. Тепер ви абсолютні переможці нашого телеквесту і можете вже покинути кімнату. Двері для вас відчинені. Проте я не раджу вам цього робити, тому що попереду найприємніша частина нашого шоу – нагородження. Дякую. Я сподіваюся, буде це довго пам'ятати, цей квест. Було дуже весело. Це було дуже цікаво, довго того, що в нас були команди з різного віку, і було цікаво взаємодіяти між собою. Дуже вдячні, що нам така нагода випала, що не тільки про молодь думають, а думають і про людей, яким вже за, але ми ще повні енергії, сподіваємося, що ми можемо нашу молодь навчити і навчитися у них. Нові зустрічі, нові знайомства, нові якісь відчуття, робота в команді. Це для мене дуже важливо. Шановні учасники, я вас вітаю з перемогою в цьому квесті. Була дуже насичена гра. Ви довели, що знання сильніші за будь-які фейки. І хочу вам розповісти трошки про наші подаруночки. Це сертифікат від телеканалу «Відкрити» на майстер-клас від професійних ведучих. Ви зможете опанувати цю професію. Так само у нас є подаруночок для найактивнішого учасника. І я знаю, що сьогодні на знімальному майданчику до нас прийшов гравець, в якого день народження. Тому, я думаю, команда погодиться, що цей подаруночок «Історія України в мапах» отримує Вікторія, якої сьогодні свято. Так, перетримайте. Дякую. Так само ми маємо подарунки від наших спонсорів. Тут книжки в цих пакетах і маємо призи від компанії «Замок Укр». Вітаю вас з перемогою, як найкращих в цій грі. Ми, як Центр безпеки «Замок Укр», підвищуємо безпеку і України, і наших громадян Дніпра. Раді будемо, щоб ви до нас теж завітали і за дверима, і за замками, і за тим, що вам буде потрібно для безпеки вашої нерухомості. Дякую. Дякую. Подобається команда, я знала, куди я йду і знала, що ми будемо робити. Також мені тепер подобається історія і мені здається, це новий досвід для мене і, можливо, навіть нові знайомі для мене. Наш такий час нелегкий, це як якийсь промінчик світла, який дав позитиви, емоції і надію на те, що в нас в Україні все буде добре, що ми переможемо і будемо жити і розвиватися як раніше і краще навіть. Хочете перемогти у битві із фейками? Іноді це нелегко, іноді заплутано. Та наші учасники доводять, це цілком можливо. З вами був проєкт «Ми покажемо вам карти. Захоплива гра для любителів історії України». А я з вами прощаюся. На все добре!